Це український дебатний турнір «Волинська Толока», і він за сумісництвом є першим відбірковим етапом до чемпіонату України в цього року. Власне, у нас представлені команди з багатьох міст, і це і команди там з Сумщини, з Львову, з Івано-Франківська, Чернівців, Житомира, Ірпіня, Дніпропетровська, Луцька, Острога, Одеси, Києва. 24 команди, по дві людини. Ми граємо формат, який називається британський парламентський формат. Це той формат, за яким, в принципі, зараз в світі проводяться турніри. І надіємося, що резолюції, які сьогодні будуть звучати, будуть актуальними, аргументи наших команд будуть сильними. Дебати, в першу чергу, вчать людей системно мислити, бачити проблему з різних сторін, тому що іноді тобі випадає позиція, коли ти граєш проти своєї думки. Вчать висловлюватись, аргументувати, контраргументувати, толерантно ставитися до інших, до думки інших і готуватися швидко, коли дуже мало часу, знаходити відповіді в таких трохи кризових ситуаціях.